вважаємо, що ті повноваження, які отримують в результаті цих змін місцеві органи влади, вони суттєво розширять їх можливості. І дійсно, з одного боку, ідеологія перетворень полягає в тому, щоб віддати бюджет і можливості розвиватись самостійно на місця. З іншого боку, збалансувати це таким запобіжником своєрідним, як право президента реагувати на те, що місцева влада, скажімо, вчинить не в якийсь незаконний спосіб. Передаються повноваження бюджетні, передаються можливості фінансові і таке інше. Тобто, скажімо так, в Києві не визначають, яку школу там лагодити, яку дорогу будувати. Вводяться можливості для того, щоб місцева влада самостійно визначала застосовувати ті чи інші податки, наприклад, податок на нерухомість. Тобто, на місцевий рівень передається певний економічний інструмент. І в цьому сенсі це, звичайно, децентралізація і дуже серйозна. Тому що зараз, на жаль, ситуація от в останні роки була така, що місцева влада була надзвичайно обмежена в можливостях економічного розвитку своїх регіонів. Але ось ця економічна децентралізація повинна бути збалансована якимось політичним запобіжником.